свідомості захисників та хворе серце підсудних у справі Сергієнка, які були вже за крок до волі. Новий карман Черкащини і ексклюзивне інтерв'ю президента для Віка Підсумків. Вітаю, у студії для вас працює Ірина Малюкова. І просто зараз разом із вами підсумуємо тиждень, що минає. Залишайтеся з нами. Обурення небайдужих до долі справи закатованого корсунського журналіста. Навзамін образа Феміди щодо потрощеного майна. Із кінця минулого тижня у Соснівському районному суді неспокійно. Тамтешні вершителі правосуддя змінили міру запобіжного заходу для підозрюваних в організації злочину в справі Сергієнка. Нагадаю, корсунського журналіста ще 4 роки тому вкрали з власної оселі, потім знайшли неживим у лісосмузі за 15 кілометрів від дому. Справу розглядають і донині, під пильним наглядом громадськості. Та попри останню, уже цього тижня обвинувачені могли полишити грати за кілька мільйонів гривень застави. За такі ухвали на старті тижня суддів освистали і закидали символічним дріб'язком. Тему продовжу просто із коридорів будинку правосуддя. Отак зі штовханиною і криками. Обвинувачених у справі у вечір п'ятниці виводили із зали засідань. Того вечора у них з'явився шанс уже за кілька днів знову побачити волю завдяки суддівській ухвалі. Ціна питання – 800 тисяч і 2 мільйони гривень застави. Зараз триває у нас і виходу з неї ми не дуже бачимо. Мішки з символічними сумами вже в ранок понеділка зносять під будинок правосуддя небайдужі до долі справи вбитого журналіста містяни. Їх тут понад сотню. Абсурдним є те, що випускають під заставу з такою статтею, це катування, вбивство, з такими статтями під заставу не випускають. По-друге, абсурдним є те, що рішення оскарження не підлягає. Ми завжди налаштовані в першу чергу на діалог, але коли влада не розуміє діалогу, а це безпосередньо судова влада, третя гілка влади в Україні, то доводиться приходити до акції прямої дії. Чи не найбільше тут саме журналістів? Ті прийшли не лише, аби висвітлити подію, більше – для підтримки втраченого колеги по цеху. Якщо суда вистачає цинізму збирати журналістів під приводом розгромленої зали, то я думаю, про якусь об'єктивну оцінку дійсності зі сторони суду взагалі говорити не варто. Ну і в цьому випадку особливо важливе якесь єднання і принципова позиція зі сторони журналістської спільноти, адже якби це тривіально не звучало, на його місці міг бути кожен із нас. Та колег забитого Сергієнка скликали до суду не для того, аби прокоментувати свої рішення, а аби продемонструвати журналістам потрощені меблі. Доки фемідівці запізнюються, Максим переповідає, хто саме доклав руку до цього гармидеру. Частина поліції була тут в проході, знаходилася частина тут у ході. Ця частина витягувала активістів, от мені, зокрема, навіть одяг порвали. Ну, в цих традиціях попередній міліції діяли. А тут також завдавали пошкодження активістам для того, щоб вивести із залу вбивць Сергієнка. На авансцену виходять працівники адміністрації та прес-секретарка. Ті не вповноважені коментувати дії суддів, лише господарську частину. Цей меседж короткий і лише наганяє хвилю обурення. Якщо ми позиціонуємо себе як правове суспільство, то, будь ласка, давайте вирішувати всі питання, які виникають в правовому полі. Для цього є засоби. Всі, хто не буде порівнювати із меблями, якими ми їх зробимо за півдня, ми їх відремонтуємо. Ви життя порівнюєте з життям людини. Життя людини безцінне. Люди вимагають викликати суддів, та ті буцімто надзвичайно зайняті. Тому громадськість сама йде до них на зустріч і просто в коридорі зустрічає голову суду і члена колегії, яка ухвалила рішення про заставу. Врешті, наздогнавши втікача в мантії, таки запитуємо про мотивацію в його рішенні. Але пояснювати щонебудь сьогодні не в його планах. Завтра я її прочитаю, і ви самі все почуєте. Ну, так ви ж її виносили в п'ятницю, завтра ви прочитаєте. Ну, ви від мене вимагаєте, щоб я вам сказав щось, те, що ви хочете. Я вам сказав, що... Я від вас вимагаю сказати те, що ви зробили, і мотивувати, чому ви так зробили. То завтра я вам прочитаю, ви це почуєте. І плюс до того, що ми будемо... І завтра... Ці монети не дяка за відповідь, а як натяк на подяку від заможного покровителя обвинувачених, що підозрюють громадські діячі, посприяв ухваленні нової м'якої міри.
Ви мусите радіти, що вас не б'ють, оце все не палять, тому що в нормальних країнах так це відбувається. Поки що вам це все не роблять. Тому що ви дезавуюєте взагалі всю судову систему такими рішеннями. Якщо ви зараз мене слухаєте, то це тільки через те, що вас не захищає поліція. А ви не знаєте, чому вона вас не захищає? Бо вони ловлять оцих мудаків, а ви їх випускаєте. У прокуратурі ж уже подали нове клопотання, аби запобіжний захід продовжував утримувати підозрюваних за ґратами. Уже на екваторі тижня рішення щодо підозрюваного в організації злочину змінили, то ще 2 місяці проведе під вартою. Міру запобіжного заходу для ймовірного виконавця справи бралися розглядати кілька разів, та щораз на засідання не приходили захисники підсудного. Черкащина із новим керманичем. На старті тижня президент України Петро Порошенко особисто представив черкащанам нового голову обласної державної адміністрації. Відтепер область очолює Олександр Вельбівець. Той до губернаторської посади 3 роки був головою обласної ради. Порошенко подякував екс-губернатору Юрію Ткаченку за його роботу і анонсував йому нову посаду в вищих органах влади. Олександр Вельбівець же пообіцяв опікуватися впровадженням на Черкащині реформ, ініційованих президентом, також залучати інвестиції. Керманич країни озвучив і перше завдання для нового губернатора – остаточно врегулювати ситуацію з опаленням у Смілі. До того ж, Порошенко запропонував на перші дні роботи перенести приймальню голови ОДА до Сміли. Додам, укази про звільнення Ткаченка та призначення Вельбівця того ж дня оприлюднили на сайті президента. Я хотів би подякувати все, що Юрій зробив в Черкасах і до Черкасів. Юра, моя подяка. Давайте оплески. Я думаю, що 3 роки на посаді Черкаської обласної ради голови вже достатньо. Він ще трохи хвилюється, але він має підтримку президента. Я думаю, що він має підтримку громадськості. І вибір президента як людини, яка очолить Черкаську обласну державну адміністрацію, вибір правильний, якщо ви це підтримуєте. Ви підтримуєте це? Зобов'язуюсь перед вами докласти максимум зусиль для подальшого поступального розвитку області. Знаю, що перед нами стоїть дуже багато надскладних викликів і завдань, які нам потрібно буде вирішувати. Чітко усвідомлюю всю відповідальність на цій посаді і готовий забезпечити все від мене належне для того, щоб виправити цю високу вашу долю. Чи не одразу після представлення на загал нового керманича області президент навідався в Вершанецький центр підготовки прикордонників? Та нам таки вдалося поспілкуватися із гарантом. Про всі важливі теми Черкащини продовжу далі з нашим ексклюзивним гостем. Вітаю вас, пане президенте. Мої вітання. Новина сьогоднішнього дня. Ви щойно представили нового керманича області. І в мене питання, чому здійснили таку рокіровку кандидатур, тим паче в межах вашого блоку? По-перше, це позиція державницька, а не позиція лише там вузькопартійна. По-друге, я дуже ціную те, що Юрій Ткаченко зробив. І у нас вже деякий час тому була домовленість, що він перейде на іншу важливу ділянку роботи, залишаючись в команді президента. Ділянка роботи буде політична. І я обіцяв йому це. Ми провели дуже ретельне обговорення можливих кандидатур. Моя принципова позиція була, що це має бути місцевий, що це має бути людина, яка має політичний і господарний досвід. І такою людиною виявився Олександр Іванович, голова обласної ради. І так, як його зустрічали, так, як підтримали, мені здається, що на цьому етапі це надзвичайно вдалий вибір. І слова подяки Юрію Ткаченко, і пан Олександр від мене отримав достатньо серйозний карт-бланш щодо виконання тих системних завдань, які стоять перед громадою, перед областю надзвичайно важливою. І в цих умовах першим пріоритетом є
захист людей. Це не тільки інвестиційна привабливість, це не тільки виконання програми соціально-економічного розвитку, це не тільки використання всіх переваг децентралізації, розвиток дорожнього будівництва, розвиток сільської медицини, проведення освітньої реформи, дуже важливі кроки по розвитку аграрного сектору області. Але ключовою позицією ми маємо захистити людей. Це включає і соціальний захист, і захист прав людини і громадянина, в тому числі і забезпечення проведення вільного волевиявлення громадян під час дуже важливої для країни виборчої пори. Ситуація, яка відбулася під час призначення, точніше вже опісля. Ви покликали до себе представників нашої громадськості, громадських активних діячів, і спілкувалися з ними з приводу справи Сергієнка. У нас досить гучний такий випадок, безпрецедентний, мабуть, в Україні відбувся. Напередодні Соснівський районний суд виніс ухвалу щодо відпустити під заставу підозрюваних в організації злочину. А громадськість дуже обурливо на це зреагувала, і навіть була така трохи колотнеча в будівлі суду, трошки вони там зламали меблі. Як плануєте допомогти, можливо, чи посприяти вирішенні ситуації, чи в подальшому ході взагалі розгляду судового? Президент не має права втручатися в діяльність незалежної судової гілки влади. Але я дійсно звернувся до представників громадськості, це була моя ініціатива, я запросив їх до себе. Ми коротко обмінялися думками, яким чином ми можемо забезпечити справедливість і прозорість судового процесу. Після того, як я вислухав обурення активістів, я звернувся до прокурора області для того, щоб отримати від нього інформацію. І існує абсолютно спільна позиція, що прокуратура ще раз вийде в Соснівський суд, вийде з відповідним поданням щодо тримання під вартою, бо реакція має бути абсолютно чітка. Ті, хто скоїли злочини, проти журналістів, активістів, влада, яка правоохоронні органи, які провели розслідування, встановили вбивць, якщо, хоча вбивцем може надати тільки за рішенням суду, ймовірних, то ми маємо забезпечити, щоб ті, хто об'єктивно і обґрунтовано підозрюється в скоєнні злочину, мали нести за це відповідальність. Прокурор запевнив мене, що дії прокуратури в суді будуть рішучими, і сказав, що проінформує мене про результати розгляду звернень прокуратури. Я про це безумовно проінформую активістів. Дякую за вашу участь у цьому. Для нас це також досить принципова справа. Але є ще одна ситуація, в яку президент не мав би втручатися, але довелося, наскільки я розумію, ситуація з теплом у Смілі. Інформація, яка не сходила з телеефірів багатьох телеканалів, національних, зокрема, нині сказали, що тепло подали. Детальніше давайте поговоримо про цю ситуацію. Чому довелося втрутитися, які кроки робили? Перш за все, звичайно, це дуже сумна історія. Бо раніше, що таке Черкащина? Це Корсунь, це Канів, це Шевченко, а зараз це люди, які позбавлені тепла в Смілі. Ніхто до мене не звертався, як до президента. Я хочу наголосити, що просто я не міг спокійно спостерігати за тим, що декілька днів при мінусовій температурі тепло не подається із-за якихось бюрократичних проволочок, із-за якоїсь паперової тяганини, люди залишаються без тепла. І це було, якщо хочете, певний емоційний крок. Коли я приїхав до засідання штабу по надзвичайним ситуаціям і сказав, що якщо немає відповідальної людини, яка може прийняти рішення про подання газу в Смілу, а потім завершити переговори щодо бюрократичного оформлення, то це рішення приймаю я. Я сказав надати газ через кілька годин, і за дві доби мені доповісти, що Сміла з теплом. Зазвичай це займає тиждень. І коли деякі популісти хочуть попіаритися на цьому, це соромно, пиятися, піаритись на людських проблемах.
Але мені доповіли, що за 48 годин запущена остання 25-та котельна, продати мережі. І я точно не хотів би тягнути відповідальність чи права, щоб президент нас відкручував вентиля. Це не президентська справа. З точністю до навпаки. Ми маємо абсолютно чітку систему децентралізації, яка мною була ініційована. Децентралізація, коли величезна влада, величезні повноваження, величезні права і величезні гроші відходять з центра, з Києва, до громади, до місцевого самоврядування. Деякі це розуміють, що гроші, які прийшли, це лише право собі підвищити зарплату. Право бігати з прапорами, а не займатися проблемами людей. І от на це я точно буду реагувати. І ті, хто в такий спосіб дозволяє собі нехтувати інтересами людей, незалежно від того, де б він не знаходився, чи в Києві, чи в Черкасах, чи в Смілі, має нести відповідальність. Все чітко. Якщо хтось вкрав гроші, має нести відповідальність сидіти в в'язниці. Якщо влада місцева чи центральна його покриває, той, хто підкриває, має нести відповідальність. Але ключова позиція – люди не мають страждати. І те, що менш ніж за 2 доби тепло було в будинках, тим, що мої представники перевірили і підтвердили мені, що спочатку залишилось 8 будинків без тепла, потім 5, потім 3. І доповіли про те, що останній будинок системи продути, аварії там поправлені і люди залишилися з теплом, це надзвичайно важлива новина. А я не збираюся в такий спосіб просто далі знімати це питання з контролю. Буквально кілька тижнів тому пан Амброськін назвав Черкаси найкримінальнішим містом України. В інтерв'ю нашим журналістам міський голова сказав, що мером найкримінальнішого міста, це цитата, найкримінальнішого міста України бути нормально. Як президент прокоментує ситуацію із таким розцінюванням Черкас? Як вам взагалі сьогодні в Черкасах було? Мені в Черкасах було дуже добре. Я хочу подякувати черкащан за надзвичайну гостинність, яка була продемонстрована скрізь, і на вулиці, і в храмі Божому, і тут, на телестудії. Але, звичайно, що я, як президент, не збираюся миритися з розгулом злочинності в будь-якому місті. Звичайно, що частина відповідальності місцевої влади, і реакція має бути іншою, і частина відповідальності правоохоронних органів, і зараз тоді буде звернена особлива увага на Черкаси. І я не маю жодного сумніву, що як ми не програємо битву у війні з російським агресором, я твердо переконаний в перемозі, так аж ніяк ми не програємо битву з криміналітетом. З нами правда. У нас хлопці, які в тому числі повернулися з фронту, повернулися з АТО, повернулися з операції об'єднаних сил, які мають бойовий досвід, вони патріотичні, сміливі і рішучі, і ми здатні подолати будь-яку кримінальну загрозу. В тому числі і в Черкасах. Дякую. Я цьому наголошую. Будемо обов'язково за цим слідкувати. Дякуємо за те, що обіцяєте нам таку увагу. Після мітингів, перекриття доріг та тривалих громадських баталій у Смілі таки ухвалили рішення про підписання договору з «Нафтогазом». Про це інформує сайт «Інфоміст». Погодили можновладці реструктуризацію боргу за опалення. Разом із часовими відсотками він становить 120 мільйонів гривень. Як зазначив міський голова Сміли Олексій Цепко, за проголосували 19 депутатів, проти 4, один обранець утримався, а 12 взагалі не з'явилися на засідання. Таке рішення, наголошують, неабияк вдарить по міській скарбниці Сміли. Погашення мільйонних боргів місту не під силу, зазначив тамтешній керманич. Він обстояв честь Черкащини на всіх можливих чемпіонатах України та здобув для держави низку міжнародних нагород. І це все у 15 років. Йдеться про черкаського борця Ярослава Стрільця. Юнак має всі шанси поїхати на чемпіонат світу. Та спортивний вояж не по кишені його родині. Чемпіона виховує мати з бабусею і оплатити коштовну мандрівку для них не під силу.
У свої 15 Ярослав може з легкістю підняти та знешкодити дорослого чоловіка. Про спортивні успіхи богатиря вагою у понад 100 кілограмів дізналися спочатку в Україні, а згодом і в Європі та світі. Чемпіонат України він вже виграв з ММА, з бойового самбо, з панкратіону. Він зараз абсолютний чемпіон. А ще срібний призер чемпіонату світу з греплінгу. У свої 15 важковаговик Ярослав вже не має суперників в Україні. На його приїзд нетерпінням чекають закордонні борці. І він готується. Буває по 2 тренування на день, буває по одному, наскільки дозволяє учоба. Паралельно зі спортивним життям Ярослав вчиться на автомеханіка. Та поєднувати все це дуже важко, каже вже матір спортсмена. Ми не в Черкасах проживаємо, ми проживаємо в Черкаській області, тому дуже великий час займає переїзди на навчання, на тренування. Він приїжджає о 9 годині, вже дуже тяжко. Тому зараз ще готується кожен день. Таких недитячих зусиль Ярослав докладає, аби гідно обстояти честь України на Кубку світу в Будапешті. Запрошення туди юнак отримав напередодні. Та зусилля можуть бути марними, адже родина ще не оговталася після попередніх змагань. 2 місяці тому він приїхав тільки з Казахстану. Там путівка коштувала 22 тисячі гривень. І туди кошти збирали всіми зусиллями. Нині ж вартість спортивного вояжу чемпіона майже 13 тисяч гривень. Це за умови, якщо Ярослав поїде на світову першість сам, без тренера. Та ціна непосильна для родини хлопця. Приходиться до всіх зусиль прикладати, щоб дати те, що він бажає. Якщо це його мета, я радуюсь з ним. Звичайно, хвилююсь трошки. Ну, тому так і живемо. Тобто його метою. Черкаського богатиря виховують мама з хворою бабусею. Родині ледь вистачає грошей, аби покрити щоденні переїзди Ярослава з області до Черкас. Та куди важливіший вояж спортсмена – не між містами, а між країн. І щоб далі йому рости, і треба йому більш титуловані спортсмени, з якими він зустрічається лише на чемпіонатах Європи і світу. На збір необхідної суми Ярослав має лічені тижні. Нині спортивне майбутнє 15-річного чемпіона залежить від щедрості небайдужих. З кожною медаллю я розвиваюся, я хочу розвиватися і хочу ставати кращим, щоб не стояти на місці, а двигатися вдальші, двигатися в лучшому направлінні. Це все, що встигаю нині. Наша команда вже працює над подальшим випуском. Дивіться Черкащину підсумкову прийдешніми вихідними в традиційний для нас час. До зустрічі!